В результаті підроблення документів службовцями Білогірської селищної ради стали можливим незаконне відчуження земель запасу шляхом їх безоплатної передачі у власність громадян, чим заподіяно шкоду територіальній громаді на суму понад 50 тисяч гривень. І прокуратурою району за цим фактом порушено кримінальну справу. Шепетівський міжрайонний прокурор порушив справу відносно землевпорядника однієї з сільських рад, через зловживання котрого інтересам громадян заподіяно збитків на суму майже 60 тисяч гривень. Адмінпротоколом за вчинення корупційних діянь обійшовся Бахматовецькому сільському голові жарт з прокуратурою Хмельницького району, який запевнив, що протест прокурора нібито розглянув і скасував незаконні рішення, у тому числі і про надання йому особисто 1 гектара землі. Насправді ж він хотів уникнути і узаконити право власності на ділянку.